65-та позачергова сесія Димитровської міської ради пройшла у приміщенні Центральної міської лікарні. Порядок денний депутати затвердили з деякими доповненнями. Спочатку внесли зміни до бюджету, дохідна частина якого збільшилася майже на 50 тисяч гривень. На витамінізацію питання учнів общеобразовательних учреждений городов і районів області в сумі 34,2 тисячі гривень і улучшення питання дітей в дитячих дошкільних учреждениях і учебно-воспитательних комплексах городов і районів області в сумі 15,4 тисячі гривень. Димитровчани успішно беруть участь у різних конкурсах, в тому числі і обласних. Один з останніх – проекти зі створення та організації паркових зон. За його підсумками, місто було заохочене фінансуванням проекту «Озеленення та благоустрій мікрорайону Світлий». Для отримання грошей депутати мали внести зміни до програми економічного та соціального розвитку міста на поточний рік, що вони і зробили. Для того, щоб ми могли отримати ці средства, ми вносимо в этот раздел изменения вносим и подаем бюджетный запит на финансирование. 223 тысячи гривен. Ще одним своїм рішенням депутати припинили діяльність комунального підприємства «РМ-Жилсервіс» через його збитковість. На 1.10.13 года дебиторская задолженность составила 33 588 гривен. И кредиторская задолженность составила 13 519 88 гривен. Після розгляду блоку земельних питань відбулася презентація плану дій з реалізації медичної реформи у Димитрові. Раніше ознайомитися з нею мали змогу члени виконкому. Наочно, за допомогою проєктору, депутатам продемонстрували всі заходи, які планується впровадити найближчим часом. Так, до кінця жовтня заплановано ввести в експлуатацію амбулаторію у мікрорайоні Західний. У планах на наступний рік розмістити ще по одній амбулаторії у мікрорайонах Новатор та Молодіжний. Після їх відкриття у будівлі поліклініки розмістять четверту амбулаторію – Центральну. Можновладці впевнені, всі заходи, які вони планують втілити у життя, покращать якість медичних послуг для населення та умови праці лікарів.